Доброго дня всім моїм глядачам. От як бачите вас на екрані, тема нашого сьогоднішнього відео – Італія після Другої світової війни. Як пам'ятаєте, в Другій світовій війні ця держава, вона була на боці от країн осі, тобто на боці нацистської Німеччини, мілітаристської Японії, формально Італія в ті роки була монархією, там був король Віктор Еммануїл III, але реальна влада була в прем'єр-міністра Беніто Муссоліні аж до 1943 року. Потім бойові дії на території Італії велися із середини 1943 до кінця квітня 1945 року. Ну, зрештою, ось війна завершилась для Італії. І якими ж були наслідки? Ось, ну, до речі, так. Спочатку бачимо символи Італії, прапор і герб. Ось, бачимо Република Італіана. Ось, з 1948 року. Ну, це так. Відступ невеликий, а ось наслідки Другої світової війни. Це важливо. Людські втрати Італії, звісно, великі. 330 тисяч вбитими, зниклими безвісти, 85 тисяч поранених. Ну, за іншими даними, втрати 556 тисяч осіб були. Ось, ну, загалом людські втрати були. І не забуваємо, що бойові дії йшли на території всього Апенінського півострова, тобто руйнування, і тому що було втрачено третину національного багатства. В 1945 році об'єм промислового виробництва складав 40% довоєнного, ось, а ВВП було на рівні 1909 року. А як наслідок спекуляція і чорний ринок. Після Другої світової війни Італія втратила всі свої колонії. Ну, а нагадуємо, що це були в нас Лівія сучасна і італійське Сомалі. От, вони були забрані остаточно. Також було забрано острови Додеканес, їх передали Греції. Ось. Пізніше були зміни в кордонах з Югославією, там теж от частина Югославії відійшла. Відповідно, соціальні наслідки, крім людських втрат, що велика кількість безробіття, 2 мільйони чоловік, проблеми от інвалідів, що після війни залишилися. Ну, а політичні зміни – це було що? Повалення монархії, створення Італійської республіки. Ну, і в політичному житті найважливіші партії – це Християнсько-демократична партія, Соціалістична партія Італії, Комуністична партія. Тобто, бачимо, дві з трьох партій більш лівими являються. Ну, лівий політичний спектр, всякі соціалісти, комуністи і все, що з ними пов'язано. От, значить, 1945-47 роки перетворення, пов'язані ось з цим діячем, портрет якого ви бачите. Це Альчіде де Гаспері. Ось, значить, він очолив уряд. У грудні 1945 року туди увійшли представники різних партій. Християнські демократи, комуністи, соціалісти. Ось. Ну, а сам де Гаспері був лідером християнських демократів. Значить, вже в наступному році, 1946 році, 2 червня, відбувся референдум з питання про форму державного адміністративного устрою. Ну, на референдумі перемогли ті, хто були за республіку. Монархія, завершилася. Вибори до установчих зборів, відбулися, але християнські демократи набрали велику кількість голосів. Але ж, бачите, результати виборів в ХДП 35%. В соціалістів 19%, ось в комуністів 20%, тобто тут ситуація така доволі непевна. А не забуваємо, що післявоєнна відбудова Європи,
план Маршалла, тобто економічна допомога від Сполучених Штатів Америки і європейських держав. Умова була яка, щоб в уряді не було комуністів. Ну, і тому комуністи були виведені зі складу уряду. Ось, і Італія отримала, значить, американську фінансову допомогу. Італія, ну, Італійська республіка вже. До речі, от 2 червня, як бачите, у них, значить, в Італії от важлива подія, свято, що зміна монархії на республіку. Ось, Феста della Repubblica. Підписано, бачимо, що ось, значить, паради, святкування, тобто ось і національний прапор Італії. Так що ж, значить, Конституція говорила? Хоча Конституція ухвалена була ще 22 грудня 1947 року, але вступила в дію в 1948 році. Значить, виконавча гілка влади, це був, значить, президент на 7 років, який 7 років займав посаду, і голова Ради міністрів, тобто прем'єр-міністр ось і весь уряд. Це виконавча влада, законодавча – це в нас парламент, який з 2 палат складався. Палата депутатів і сенат. Ну, верх, палата депутатів нижня, сенат верхня палата. Ну і що ще Конституція нова давала? Перше, обмежили велике землеволодіння. Ось до цього було, що великі от знатні певні люди мали велике от володіння землі. Ну, а територія ж Італії, самі знаєте, обмежена, плюс гориста місцевість, землі всім не вистачало. Тепер обмежили велике землеволодіння, обмежили. Далі відбулася націоналізація сировинних та енергетичних галузей промисловості. Значить, робітники їх стали залучати до управління виробництвом. Було також робітники отримали право на страйки, працю, відпочинок, соціальне забезпечення, ну і жителям, що право на освіту. Ну, а також встановили рівність от чоловіків і жінок. От тут відбулося урівняння в правах. Потім в міжнародній політиці Італія була серед 12 держав, що заснували НАТО в 1949 році. Ну і ще й досі Італія, вона відіграє там важливу роль. Наприклад, розміщення різних іноземних баз держав НАТО на території Італії є, для прикладу. Ось. А 1957 рік Італія вже один із засновників Європейського економічного співтовариства. Він же спільний ринок. Значить, ця організація, вона що стала, по суті, предтечею Європейського Союзу. Європейський Союз сформується тільки на початку 90-х років 20-го століття, в 1957 році ось там Італія, Франція, Західна Німеччина, країни Бенілюксу, ну і так далі, вони створили от це економічне співтовариство. Початки європейської такої інтеграції. 50-х років. Італія, як бачите, бере з самого початку участь в даних процесах. Ну і, значить, як в багатьох державах Західної Європи було так зване економічне диво. Значить, було німецьке економічне диво, ось у Франції був період, значить, зростання, ну, навіть в Японії було економічне диво, а тут ось Італія. Значить, Італія також продемонструвала період економічного піднесення, якраз 50-ті, 60-ті, початок 70-х років. Ось, значить, оскільки, значить, уряд очолювали християнські демократи, то економічною доктриною став неолібералізм, тобто свобода ринкової торгівлі, от, конкуренція і розвиток приватного підприємництва. Значить, Італія, вона у показниках індустріально розвинутих країн ось зросла майже 1,5 рази. Тільки Японія от за темпами її випереджала. Значить, ну, які фактори сприяли? Треба ж на щось опиратися, щоб от економічне диво. Перше, аграрна реформа активізувала попит на машини, будматеріали ось для фермерів. Це розширило внутрішній ринок. Раз. Друге, значить, рішуче звільнення промисловості від непродуктивних затрат завдяки ліквідації корпоративної системи та автаркії.
Ну, це ліквідували, що це державне, по суті, контроль над економікою, що ось Муссоліні ще ввів, ось ті всі корпорації, так звані, що контролювали. Ну, не ті корпорації, що ви подумали, але корпоративна система в Італії, от фашистські, це трохи інше. Ну, автаркія, тобто самозабезпечення, ніякої там торгівлі з іноземними державами, опір лише на свої ресурси. Ну, третій пункт, як бачите, це в нас, значить, кредити відповідно до плану Маршалла. Ось четверте, структурні зміни в економіці, ось, значить, спрямовані на створення нових галузей електротехніки, нафтохімії і автомобільної промисловості. П'яте – раціональне використання патентів та ліцензій. Шосте – вступ Італії до спільного ринку, до Європейського економічного співтовариства. От, наступне – значить, дешевизна робочої, значить, сили. Ось, робочої сили в Італії було багато. Ну, багато, звісно, з них виїхало, наприклад, в пошуках роботи. 6 мільйонів чоловік з 1946 по 66 роки покинули країну. Ну, і низький рівень військових затрат, от, за рахунок того, що, перше, допомога від США, потім участь в НАТО, це давало Італії захист. Тоді. Тобто могли зекономити на видатках на оборону. Також, значить, наслідки економічного дива для Італії були, от, як бачите, статистика, щорічний ріст виробництва з 1951 по 1974 роки в середньому становив 7,5%. Ось. Прибуток, значить, приватних компаній в середньому щорічно зростав на 30%. Ось. Ну, але незважаючи на те, що економічне диво було, всі проблеми в суспільстві ліквідувати, ну, так і не вдалося. Проблем було багато, з усім одночасно і не розберешся. Ось, значить, заробітна плата в Італії, попри от певне зростання, все ж залишилося нижчою, ніж в інших високорозвинутих державах Європи. Безробітних кількість була завжди великою. Ось, і важливе таке от пункт для Італії – це відмінності між індустріальним північ, ось регіон, там індустріальний регіон, північ Італії, а південь – це аграрний. Незважаючи на те, що був так званий план Ваноні, ось, він не призвів до повної інтеграції економіки півдня в загальну економічну систему. Південь він продовжував залишатися таким більш відсталим, аграрним, архаїчним більш-менш. Ну, на півночі там вся промисловість. Ось. Відповідно, на півночі там, ну, більш працювали, бо там більш щось розвинуто. На півдні багато хто прагнув жити на нетрудові доходи. Ну і ще, звісно, один фактор на півдні, але ми згадаємо його трохи пізніше. Ось, значить, ну, що ще, значить, от. Результати, ну, про зростання ми говорили, ось, Італія, звісно, стала високорозвинену державою, незважаючи на всі ці проблеми. От. І найширша в Європі система соціального забезпечення. Ну, проблеми ж намагались вирішити з безробіттям і всім іншим. Тому Італія завдяки цьому диву навіть зараз входить у велику сімку, тобто сім провідних держав світу. Значить, от 60-70-ті роки, значить, прем'єр-міністр Альдо Моро, от, от він з християнсько-демократичної партії, ось, значить, він сформував, значить, перший лівоцентристський кабінет, от, за участі, там, соціалісти брали участь, а в 70-х роках він запропонував таку ідею, що отримала назву «Історичний проєкт», ось, суть в тому, що він дозволив комуністам, щоб увійти до складу уряду. Ну, це було щось таке, безпрецедентне, небачене тоді на Заході, бо в більшості країн НАТО комуністи, вони були відсутні уряду ще з другої половини 40-х років. Ну, а Альдо Моро, він їх залучив, значить, до уряду, тобто співпрацював. Ну, трохи фотографій з Італії, як бачите, доволі неспокійно було.
в ті часи. Страйки, акції протесту, все інше. Ну і якби було ще що, Червоні бригади, підпільна ліворадикальна організація, яка діяла в Італії. Ну, подібні, значить, організації були не тільки в Італії, в Німеччині була фракція Червоної армії, от яка теж от теракти проводила проти ось з метою так званої боротьби з капіталізмом і всім іншим. Ось, ну а в Італії Червоні бригади. Вони, значить, ставили своєю метою створення революційної держави, в Італії, вихід з НАТО. Ось. Ну, зрозуміло, що червоні, бо от за всякий комунізм і тому подібне. От, найвідоміший, ну, батьки-засновники червоних бригад ось на екрані. Але це найвідоміше те, що їхня діяльність, скажімо так, значить, друге покоління червоних бригад на чолі з Маріо Моретті викрали колишнього прем'єр-міністра від Християнсько-демократичної партії, ось Альдо Моро. Ну, взяли його в заручники, от, вимагали там своїх випустити, але через 54 дні він був ними вбитий. Ну, і ясно, що це призвело до того, що влада почала активно цим червоним бригадам протидіяти. Ось. Арешти, от, суди над ними, ну, довгі терміни ув'язнення. Але крім червоних бригад була ще от сицилійська мафія. Сицилійська мафія, ну, кримінальне товариство, що сформувалось на Сицилії в другій половині 19 століття. Ось. Значить, мафія – це в нас що? Значить, ось об'єднання, сім'я, ось, має спільну організацію, структуру і кодекс, свій кодекс, кодекс поведінки, кодекс честі, от, омерта. Ось, і, значить, мафія. Чому от вона на півдні стала популярна? Бо південь Італії, він був, ми ж згадували, специфічний регіон, якому, по суті, законсервувалися ще старі от порядки, ніякої модернізації. Ну і населення там теж доволі специфічне. Оскільки південь Італії постійно переходив від одної держави до іншої. Тобто населення, воно, недовіра до влади, вона якби так вкорінилась в його в ментальності. Його. Тобто не владі ніякій не вірять, вірте своїм. Ну, мафія свої. То ось, значить, треба на них і спиратися. Навіть не допомогло і те, що от коли Італія в другій половині 19 століття об'єдналася, спочатку сицилійці вітали ось приєднання, але потім невдовзі, дуже швидко стали невдоволені тим, що ось все тепер італійські політики десь із Риму починали їм указувати, ну тому от, мафія, вона активно, що от, мала великий вплив. Тому, щоб от зменшити вплив мафії, так, вже в кінець 80-х, значить, початок 90-х років, коли холодна війна між Сходом і Заходом завершувалася, от можна було зосередитись тепер на внутрішніх справах. І комплекс операція «Чисті руки», це безпрецедентний комплекс поліцейських заходів і судових процесів в Італії в 1992-93 роках, спрямований проти впливу мафії в правоохоронних органах і політиці. Ось. Ну, бачимо, що статистику, що велика кількість вбивств, викрадень, замахів, залякувань місцевої влади. Ну, мафія залякувала і прокурорів, і суддів, ось, плюс корупція, ось, яка робила так, що мафію складно перемогти. Ну, і, значить, ініціатор операції став віце-прокурор Мілана Антоніо Ді П'єтро. Ось, значить, ну і кампанію суспільство сприйняло. Було проведено, що, значить, зміни в законодавстві, правоохоронних органах. Було арештовано понад 1500 чоловік. Ось, одних політиків було засуджено 500. Ось за зв'язки з мафією, за корупцію, ось. Ну, але ця операція «Чисті руки» привела до чого? Що всі основні політичні партії практично припинили своє існування. Тобто боротьба із
злочинністю призвела до змін і в політичній сфері. От така вона Італія. Значить, президент Італії Оскар Луїджі Скальфаро. Ось, значить, при йому сталися зміни. Значить, спочатку був проведений референдум стосовно виборів до Сенату. Ось сенаторів стали, значить, обирати за більшістю голосів і, значить, ослабили роль партії в законодавчих органах. Ну і зрештою, після цих референдумів президент Скальфаро, він розпустив парламент 16 січня 1994 року і настав в Італії період Другої республіки, бо те, що із 46 по 94, то, значить, перша, а це вже от з 94 року і до наших часів, це от Друга Італійська Республіка. От, значить, що в Другій Республіці? Повний крах оцих всіх старих партій, християнські демократи розпалися на три от політичні от нові течії, соціалісти саморозпустилися, а комуністи перетворилися на демократичну партію лівих сил. Ну, на початку, от, на перших виборах вже Другої Республіки перемогла коаліція різних партій правоідеологічних, значить, яка називалась «Вперед Італія». «Вперед Італія» очолював мільйонер Сильвіо Берлусконі. От. Він став прем'єр-міністром, правда, пробув недовго, лише 4 місяці. Ну, значить, його найбільшим конкурентом був Романо Проді. От, бачимо, коли він був прем'єр-міністром. 96-98 роки, 2006-2008 роки. При йому, значить, відбулось зниження інфляції, нові соціальні закони, збільшення європейської інтеграції. Ну, а Берлусконі, от його головний конкурент в тих роках, значить, що сприяв розвитку приватного бізнесу, зниження податків, відміна податку на спадок, реформа виборів, тепер за пропорційною системою, тобто партії, скільки відсотків наберуть, розробка реформи державного устрою, там імміграційна політика, реформи. Ну, такі особливості і післявоєнної історії Італії. Ну, от як висновки, Марта, на екрані бачите. Значить, в другій половині ХХ століття Італія пройшла складний шлях, змогла подолати фашистське минуле, стала, значить, одною з провідних країн Західної Європи, ну, в принципі, і світу, мала своє економічне диво. Довгий час була, значить, мала проблему з корупцією, боротьба з якою призвела до політичних змін. Ну, а також соціальні певні проблеми, ну, і з якими теж уряд намагався боротися. Ну, от, власне, все, що я хотів вам сказати про Італію. Сподіваюсь, вам було цікаво, щось нового дізнатися. Ну, а на цьому будемо завершувати, тому до нових зустрічей!